Доброго здоров'я, пані і панове, категоричний з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у п'ятницю, 12 квітня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Клончук. Я дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, ну, для того, щоб ви постійно бути в курсі і знати, а не здогадуватися, що навколо відбувається. Ну, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, то лайкос, категорично українська вподобайка. Але то, щоб не пропустити виходу відео, будь ласка, там є така піктограмочка, дзвіночок, ви натискаєте, і YouTube вам надсилає сповіщення, власне, про час і момент виходу нового відео. Ну, коментарі, це вже теж, якби, як вам хочеться, але кажу, що для мене це джерело інформації до певної міри для того, щоб складати, ну, цілісну картинку доби, в тому числі за рахунок і ваших відчуттів, що дуже важливо для нашої з вами спільноти. І не сумніваюся, що достатня кількість саме притомної аудиторії є якраз у мене на каналі. Я цим дуже пишаюся. Друзі, ну, сьогоднішній день, да, хтось може сказати, да, трошки спокійнішим він є для, ну, території України, для цивільних, для тилу. Ну, що не можна сказати про військових, бо вони 24/7. І от бачите, коли презентували цей закон про мобілізацію, там і військові виступали, дуже страшні цифри насправді. Тож 24/7 героїчна робота. І от сьогодні так само перед ранком шахеди, знову з Чауди, це Крим, і керована ракета Х-59 на Донеччину відправляли росіяни. Ну і за даними повітряних сил, протиповітряна оборона, 16 ударних безпілотників із 17 збили, причому збивали в межах Миколаївської, Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької і Хмельницької областей. Ну, ареал, географія і так само тривоги. Вон Миколаївська взагалі там ледь не вся ніч була в тривогах. Так само, як і Одещина, так само, як і Херсонщина. Ну, тим не менш, от, слава Богу, що попоралися. І сьогодні не було ракет, і про ракети це окрема історія, і окремі там же реляції. Хоч по лінії Організації Об'єднаних Націй, хоч по лінії Путіна, який казав, бачите, взимку ми такі хороші були. Ми ж гуманітарна складова, ми ж нічого не бомбили, ми ж не ракетами не запускали по школах, по лікарнях. А оце зараз нам по МПЗ п'ють, оце ми мусимо насправді відповідати. Ну, об'єктивно кажучи, ну, просто не було ракет. Давайте теж будемо серйозними в цьому контексті, тому що ракети запускаються фактично з конвеєра. Але то треба на цьому тлі там якісь мирні перемовини, трек, якраз повідомити про те, що ми хороші, пухнасті. Але все одно біле пухнастка, ця пухнаста тваринка все одно туди прийде. Незважаючи на те, що він там напередодні ще й з Лукашенко зустрічався, теж не сумніваюся, говорив за результатами поїздки Лаврова до Сі Цзіньпіна, де були, напевно, окреслені якісь моменти, якісь драфти, пов'язані з пропозиціями стосовно мирного врегулювання того, що є на сьогоднішній день, того гармидеру, який насправді Путін влаштував. Але про це теж окремо ми сьогодні будемо з вами говорити. Тим не менш, власне, пхають росіяни, і в регіонах України є момент, пов'язаний з примусовою евакуацією, зокрема Харківщина. Олег Синегубов, це очільник обласної військової адміністрації, каже, що на Харківщині проведуть примусову евакуацію родин із дітьми із прифронтових населених пунктів. Мова йде про Харківського, Богодухівський, Ізюмський райони. Про сам Харків мова не йде. Там мешкає 182 дитини. Так от, 47 населених пунктів, 182 дитини. Оця от арифметика, насправді, з опікунами, батьками будуть відправляти в примусовому варіанті ці родини з дітьми в тил України. Ще один такий момент, ну, який, ну, скажуть, що стосується там киян чи Київської області, і бачите, пропустили, і ця ракета там сучасна, модернова, зараз за даними військових поговоримо, але стосовно знищення Терпільської ТЕЦ, які є наслідки. Вчора вже почали писати, що по Києву є перебої з світлом. Ну, чесно скажу вам, я не відчув ні тут, ні в якихось там магазинах в нас. І продуктові всі працюють, холодильники працюють, хоча казали, що там світло починають гасити там в залах. Ні, ніхто нічого не гасить. Не буду говорити по ТРЦ, я якби не ходок там особливий, але в принципі кажу, що ескалатори ті, що там вниз їдуть, теж вимикають. Ну, побачимо, як воно є, але насправді так, з теж от математично характеристики, Терпільська ТЕС була найбільшим постачальником електроенергії в Київську, Черкаську і Житомирську області. Внаслідок влучань сталася масштабна пожежа в турбінному, в котлу турбінному цеху. Ми вчора про це говорили, я просто нагадую. Але от дуже важливий момент, друзі. Ну, якби теж давайте об'єктивно, спокійно говорити, але це без реляції, там все, не все пропало, якби все добре, нехай б'ють. Ні-ні. Треба захищати, треба, звичайно, щоб стояла протиповітряна оборона, звичайно, щоб будь-яке відновлення без засобів ППО, ну, воно знову призведе до того, що туди прилетить ракета. Як, в принципі, оці другі хвилі ударів росіян, вони просто можуть масштабувати це у часі і обсягах, без питань. Але
Але от дуже важливо від енергетиків. Катастрофи через втрату станції не станеться, оскільки вона працювала з самого початку не на повну потужність і забезпечувала постачання електроенергії лише у часи пікового навантаження. Про блекаут для Київщини не йдеться. Але через ушкодження Тропільської ТЕС можливі відключення електрики в години пікового навантаження, а саме з 7 до 10 ранку і від 17 до 22. Тобто є от новина хороша, новина не дуже погана, ну і новина погана. Насправді, про погану ми вчора цілий день говорили, а сьогодні я вже додаю не дуже хороша і хороша новина. Наразі терміни відновлення станції вже приблизно зрозумілі. Це заява голови наглядової ради Центренерго Андрій Готи. В серпні 23-го року команда вже мала схожу картину. Тоді блоки не були зруйновані, але вони були зупинені і не здатні були працювати взагалі. Тобто вона в 23-му році наприкінці літа взагалі виводилася з експлуатації. Наразі в енергосистемі України, увага теж, почуйте тільки, є невеликий профіцит, а відтак експорт є навіть, бо працюють сонячні станції, але ввечері, можливо, відключення світла, коли немає сонця. Ну, але те, що ми маємо атомну генерацію, ми маємо вже з'єднану з Європою систему енергетичну. В принципі, кажуть, що ці удари болючі, але вони не такі, що призведуть до повної катастрофи. Ну, і Міненерго про наслідки удару проти Тропільський ТЕС. За кілька днів буде більш ясна картинка, але от ми бачили від людей, які на місцях. Ситуація дійсно є складною, руйнування значні. Думаю, через кілька днів будемо мати більш ясну картинку щодо того, що можна буде там якесь обладнання відновити, хоча б частково. Це реляція від Міністерства енергетики, це пані заступник міністра Світлана Гринчук. Ну і щодо цього удару, дійсно, от, ну, поки що це не офіційно, це не повітряні сили, але от дослідники кажуть, що цей удар був здійснений найновітнішою для Росії ракети Х-69. Це, кажуть, ракета, ну, гірше за кінжал. Вона дозвукова крилата ракета і використовується з літаків тактичної авіації. В принципі, не треба для того там спеціально створений МІГ-31. Він може, ця ракета, вона дуже схожа, до речі, на Таурус. От якщо погуглити, побачите картинки, світлини, то насправді дуже схожа вона на Таурус. Таке враження, що вони ліпили з Таурусів. Не знаю, де там в Афганістані, можливо, знайшли це обладнання, яке залишили американці, можливо, європейці. Бо, знову ж таки, не мені вам розповідати, ви всі прекрасно знаєте, що в Афганістані Америка залишила настільки зброї і грошей, що нам навіть і не снилося, насправді. По тому кількості, що ми там сидимо і чекаємо 60 мільярдів з Конгресу Сполучених Штатів. А вони зараз розглядають питання про якусь там чисто ту повітря внаслідок використання холодильників. Щоб ви розуміли, я не сміюсь, так вони є. Я вже в вечірньому випуску вам більш докладно розкажу, що на сьогоднішній день, реально на сьогоднішній день розглядає парламент. Наскільки там поважно і потужна парламент, я маю на увазі Сполучених Штатів, наскільки там потужна робота. Але дійсно, що от літаки Су-34, Су-35 без особливих якимось там переробок можуть використовувати саме цю ракету. У цьому є і небезпека. Так, друзі, ключові висновки від Інституту дослідження війни на цей ранок виглядають наступним чином. Ну, вони не обійшли свою увагу якраз нічну масштабну атаку серії ракетних безпілотних ударів по Україні, які завдали значної, ймовірно, довготривалої шкоди українській енергетичній системі. Далі Дмитро Кулеба вчора не зупинявся ні на секунду і сьогодні, до речі, знову ж таки написав листа, от сьогодні вранці стало відомо, написав листа до свого колегу у Франції, дайте, в них є ж системи ППО, але заявив, що Україні потрібно більше батарей ППО Петріот для захисту як населених пунктів, так і прифронтових територій. Закон про мобілізацію, ну, на сьогоднішній день в західному світі прийняття його до певної міри вважають як відповідь на реляції скептиків стосовно того, для чого Україні допомагати зброєю, якщо в них немає особового складу, хто буде цією зброєю оперувати, і українці не хочуть вже захищати свою територію. Для чого ми будемо це допомагати, вкладати гроші і, по суті, витрачати свої ресурси? Ні, це значний крок у вирішенні кадрових проблем України на тлі зростаючої нестачі особового складу в українських підрозділах, що захищають лінію фронту. Така реляція від Інституту дослідження війни. Командувач Європейським командуванням Збройних сил США і Верховний Головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі повідомив, що от і його от командування Збройних сил США і НАТО посилюють свою здатність реагувати на хронічну загрозу, яку Росія становить для глобальної стабільності європейської безпеки в надії стримати майбутню російську агресію проти НАТО.
Україна і Латвія, це теж важливо. Вчора було Три моря, саміт. Я вам доповідав, що це за організація, як вона працює. Підписана була двостороння угода про безпеку між Україною і Литвою, яка передбачає довгострокову допомогу і зобов'язання Латвії перед Україною у сфері безпеки. Тобто зустріч була в Литві, але от угода підписана із латвійцями. Були президенти відповідних країн, прем'єр-міністри відповідних країн, окрім Словаччини, тому що словацький прем'єр дуже тепло, я взагалі був в шоці, наскільки тепло він зустрічався із прем'єром Шмигалем, наскільки цікавими були реляції після цієї зустрічі, вже під час прес-конференції, це коли там урядовці, там спільні моменти. Ну, знаєте, якби головне, щоб тепер не стратив, і йому там Орбан нічого не перебив, за те, як він, цей пан Фіцо, ставився до України, до євроінтеграційних перспектив. Каже, ми не та країна, яка буде вам заважати, ми тримаємо за вас кулаки. Ну, по озброєнню там вже все, що могли, добре, що була пані Чапутова перед тим, але тим не менше. І, до речі, президент на Зеленський на цьому саміті вперше зустрівся з президентом Угорщини. Та він не перша особа в їх ієрархії, але й не остання. Тобто він є членом цього клубу прихильників Орбана, але або ставленика Орбана за великим рахунком. І така зустріч теж дуже важлива на тлі всіх інших зустрічей з греками. Ну, ми будемо про це сьогодні говорити. З греками, з румунами. Російська влада провела контртерористичну операцію і, за повідомленням, вбила двох підозрюваних терористів в республіці Кабардіна-Балкарія. Ну, значить, ці процеси йдуть. По лінії бойового зіткнення російські війська нещодавно здійснили підтверджене просування поблизу Кремінної в напрямку Часів-Яр. Це захід від Бахмута, ну, ви знаєте, також в прикордонній зоні Донецької і Запорізької областей. І момент стосовно нашого ППО, Інститут дослідження війни, це окремо вони виносять, оцінює, що розкидане і непослідовне прикриття протиповітряною обороною вздовж фронту сприяє тому, що Росія посилила удари кабами і фабами по лінії бойового зіткнення, ну і в тому числі по цивільних об'єктах. В тилу російські сухопутні війська користуються своєю здатністю наносити повітряні удари по українських передових позиціях для повільного, але впевненого здобуття перемог. В свою чергу, це Канашенков і Шойгу сьогодні повідомили, що засоби ППО знищили 5 українських безпілотників над Ростовською і Білгородською областями. Ну, були безпілотники, вибухів не було, світлин, бавовни, тобто місцеві пабліки нічого такого не писали. На жаль. Генштаб Збройних сил України повідомляє про 78 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 54 ракетних і 126 авіаударів, здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є жертви, на жаль, ви знаєте, і балістика, і Миколаїв, в тому числі, ну і навала ракет напередодні вночі. В свою чергу, от просто, щоб ми порівняли обсяги і можливості, впродовж минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу, озброєння військової техніки і одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по одному засобу протиповітряної оборони, одна станція РЕБ і два райони зосередження особового складу ворога. Очевидно, да, співвідношення навіть тут і коментувати не буду, хоча в таблиці верифікованих втрат там по особовому складу противника все стабільно. Хоча, знову ж таки, це не ці цифри, які вже впливають на рівень забезпеченості якраз особовим складом російської армії. Тільки вчора я вам говорив, що на загал на сьогоднішній день на території України перебуває в складі Збройних сил Російської Федерації на 15% народу більше, аніж було в тому контингенті, який починав, власне, всю колотнечу 24 лютого 22 року. Війну, насправді, але з їх точки зору ця от колотнеча, коли вони навіть не звертають увагу на те, що там когось там вже півмільйона мінус, а людей в них все одно більше. От вам теж стан справ. Тепер щодо наших спроможностей, коли я говорю, що видно все на озброєним оком, повітряні можливості, і вон навіть Інститут дослідження війни на це реагує. Кілька слів про наших пілотів, які займаються, і по суті так виглядає, що йдуть на фінальному етапі. Принаймні це підтверджує речник повітряних сил Ілля Євлаш. Він каже, що українські пілоти завершують навчання на F-16 і в Штатах, і в Данії. Тобто
синхронізовано йдеться підготовка і навчання на фінальному етапі. Наразі в нас проходять навчання одразу кілька груп, декілька підготовчих етапів. На завершальних етапах, зокрема, пілоти, що проходять підготовку в Данії і США. Ну, окрім пілотів, ми ж розуміємо, що є обслуга, технарі, тобто про них мова не йде. Пілоти, да, вони можуть і трошки швидше, я так розумію, навчатися. За словами пана Євлоша, українські пілоти відпрацьовують вже зараз удари по малорозмірних цілях, в тому числі, ну, таких як шахеди, крилаті і керовані авіаційні ракети. Решта пілотів знаходиться у Великій Британії, де проходить курси англійської мови, і у Франції до своєї системи управління. Це от найбільша наша проблема. По-перше, нестача, ну, чи недостатня кількість, як навіть от пан Каволі це сказав в своїй великій, в своєму великому матеріалі, сказав, що, на жаль, ми маємо якби вичерпну кількість українських пілотів, тому що ще певна частина повинна ж залишатися в Україні і працювати за тими завданнями, які є в щоденному, в рутинному такому варіанті. Але тим не менше, от командувач сил НАТО в Європі розповів от про ці труднощі в тренуванні українських пілотів. Я завжди кажу, друзі, якщо там вже не ви, то зробіть все від вас залежне, щоб ваші діти, ваші онуки навчалися англійської мови. Без цього в наступному варіанті там розвитку українського суспільства нікуди. Абсолютно. Ось з чим ми стикаємося. Ну, начебто теж офіцери, пілоти, ну, мова міжнародна, спілкування авіації, хоча, можливо, я не знаю точно, там авіаційна військова компонента не передбачала англійської мови. Але якщо от саме англійська мова – це найбільша проблема для українських пілотів, які навчалися на F-16. Тобто ми витрачаємо час зараз на навчання англійською. Якщо всі посібники, всі інструкції, всі кнопки написані англійською мовою, ви принаймні повинні знати, ну, на якомусь достатньому рівні англійську для того, щоб це все читати. До речі, це також міжнародна мова польотів, тому просто необхідно мати певний рівень володіння мовою. Це перший крок. Отак сказав Каволі. Причому Каволі ще й зауважив, що українським пілотам нелегко перейти з літаків радянського типу на винищувачі 4-го покоління. Особливо складно перейти від старих літаків радянської епохи, якими літали українці, які вони обслуговували, підтримували. Складно перейти від цього до сучасного літака, який є F-16. Ми працюємо над цим разом з ними, працює ціла коаліція країн. І також, за словами генерала, не всі пілоти, які перебувають на тренування, мають взагалі достатню базову підготовку для польотів. Окремо він наголосив, що США не єдина країна, що займається тренуванням. Ми знаємо і Данія, і Нідерланди, і частково Франція. Ну, а постачальники, от дуже хороша новина з Норвегії, ще окрім всього прийшла, бо грецькі F-16, дай Боже, щоб вони відбули. Але Норвегія, знаєте, отримала дозвіл від Сполучених Штатів і готує до передачі, це вже не слова, це вже реальні справи, в Україні понад 20 літаків F-16. Ну, насправді, там сказали спочатку про 22 винищувачі, але не всі там придатні безпосередньо до польотів. Але як донори і для запчастин це нормальна історія. Норвежці отримали від США, як я вже сказав, дозвіл на передачу Україні не лише літаків, але й двигунів, запчастини, там тренажери, інше обладнання. І угода про продаж з американською компанією Draken International, схоже, не буде реалізована, бо, пам'ятаєте, там хотіли відправити на тренування, на полігони США, а літаки, які мали б були використані для тренувань США, натомість будуть задіяні захисту повітряного простору в Україні. От ця розвілочка, якби роздоріжжя було присутнє ще кілька місяців тому, ми, до речі, про це роздоріжжя згадували, але бачите, слава Богу, що вирішилося якраз в той момент і в такому варіанті, як нам підходить абсолютно. А от щодо цієї ракети новітньої, про яку я вже сказав, яку використовували росіяни, для удару по Трипільській ТЕС. Та це новітніша Х-69 і дозволила одній такій ракеті фактично повністю знищити от одну з найпотужніших електростанцій Київщини. При цьому, за отриманою додатковою інформацією, дальність пуску ракет склала близько 400 кілометрів. Тобто цей параметр перевищує оцінки дальності, які були по цій ракеті раніше. Казали, що не далі, ніж 300 кілометрів. Але, бачите, вона полетіла, причому полетіла з літака Су-34 чи Су-35. Окрім того, саме вона має стати основною крилатою ракетою для їх новітньої розробки Су-57.
яку він має нести, ну, цю ракету, у внутрішніх відсіках для озброєння. Попри те, що ракета дозвукова і має меншу бойову частину, ніж так званий гіперзвуковий кінжал, використання саме Х-69 для удару по Трипільській ТЕС, як це не дивно, можливо, вважати, може дати підстави вважати ситуацію більш поганою. По-перше, її результативний удар, на жаль, говорить про можливості її проникнення ПОВС, очевидно, ну, правда, виснажено українську протиповітряну оборону. По-друге, її запуск з літаків тактичної авіації нівелює характерного знаку масштабних ракетних атак, які... ну, фіксуються через зліт або стратегічних бомбардувальників, або Міг-31. Тобто, по суті, я ще раз кажу, кожен от цей літак тактичний, чи Су-34, чи Су-35, яке в великій кількості використовується росіянами, гіпотетично може нести таку ракету. Також її використання саме за рахунок запуску з цих носіїв може носити більш масовий характер в силу більшої кількості носіїв. Але після того, як у Росії налагодять її повномасштабне серійне виробництво, бо наразі мова не йде про її запаси, це штучний товар, по суті, вона використовувалася як на полігоні, тобто випробування були. На вже детально дослідженій в лютому ракеті номера відповідали виробництва в кінці 23-го року. Водночас дальність застосування цієї ракети в 400 кілометрів є достатнім для ураження значної кількості об'єктів на території України з літаків тактичної авіації, які цілком зараз можуть наближатися до кордону чи до лінії фронту на дальність там 50-70 кілометрів. І цього достатньо. От в чому є найбільша проблема. Ну, це от одна з складова. Тепер по складовій природній. Ви знаєте, там це повінь в Росії, ну, в них або щось горить, або повінь, ну, зате бабосів на літаки, на ракети повно, а щоб людей рятувати, ні. Мародерство, вбивство, все як в Росії присутнє. Але з цього ми ще виокремлюємо речі, які є, ну, нормальними для розвитку їх оборонно-промислового комплексу, як не дивно. Зараз повінь накриває курган, є такий населений пункт, разом з єдиним в Росії виробником БМП, який піде обов'язково під воду з огляду на цей розлив ареалу. Я не знаю, що вони там встигнуть вивезти чи врятувати, але очевидно, щось будете робити і там як далі, бо вода зійде, чи будуть і верстати працювати, на яких верстатах вони працювали. Тобто єдиний в Росії виробник БМП-3, БМД-4 і інших бронемашин Курган-Маш-завод в зоні затоплення. Курган ризикує постраждати найбільше через розлив цієї річки Тобол. Там вже оголошена евакуація. Найбільш цікава є територія власне цього заводу, тому що це єдиний виробник в Росії нових бойових машин піхоти, десанту і іншої броні. Єдиний. На карті прогнозів підтоплення його район в межах позначки 12 метрів. Слава Богу. Усі надії влади міста на сприятливі природні обставини, але, в принципі, підйом води триває. Пік очікується на 14 квітня. Ну, може, щоб він там і не спадав, бо така собі сьогодні Венеція для бідних, насправді, там. Не більше тільки кольор води там трошки відрізняється, бо в Венеції хоч якось ще чистять, а там взагалі не чистять. Так що це теж такий визначна обставина, яка якраз з космосом, щоб не переплутати Італію і Російську Федерацію. Тепер, друзі, по нашим спроможностям, да, вони відрізняються по особовому складу. Насамперед від російських. І от зараз в контексті прийняття закону про мобілізацію, звичайно, що це складна історія і складна насамперед якраз по соціології. Я ці цифри просто використовую. І лише 20% чоловіків призовного віку готові піти служити. Натомість 63% таку можливість просто не розглядають, а 17% поки що не визначилися. Серед можливих чинників, які б могли б мотивувати чоловіків, є дві основні групи. Перша група – це якщо ворог безпосередньо йде на рідне місто, або там є така загроза, це третина, 31%. Далі, якщо буде повне забезпечення спорядженням, що не треба там за своїм коштом щось купувати, 29% таких, і можливість служити за обраною спеціальністю 27%. І друга група – це гарантоване двомісячне навчання, 22%, визначений термін служби, 20%, гарантована періодична ротація, теж 21%, а 24% чоловіків призовного віку нічого не змогло би мотивувати долучитися до війська, ну, категорично.
От такі розклади на сьогоднішній день. Ну, але коли оперують там цифрами, що в нас є там кілька мільйонів на сьогоднішній день, ну, гіпотетично можливих до призова, то навіть от такі цифри, напевно, дадуть можливості отримати, там, я знаю, 300-250 тисяч новобранців. На даний момент ще от одна така проблема, ми про неї поговоримо вже в другій частині, але просто якби вже дотично сюди. Кількість чоловіків віком 20-30 років, як я, ну, цей вік є основою для будь-якої армії, ну, яка хоче рухатися, бігати, там, пересуватися, ну, це шаблони, за великим рахунком, військової науки, але в нас на даний момент кількість таких чоловіків є найменшою, навіть в порівнянні з іншими віковими категоріями, за всю історію України. «Нью-Йорк Таймс», зокрема, пише, що країні доводиться шукати баланс між ризиком втрати цілого покоління і необхідністю протистояти Росії. Зараз в Україні 40-річних чоловіків в два рази більше, ніж 20-річних. І навіть за офіційною статистикою, я вам вчора говорив, що вік нашої армії 42 роки. Це найстаріша армія взагалі у всьому світі. Не дарма, американці вже теж починають згадувати, що подивіться на наше законодавство. У нас мобілізація не з 25, не з 24, а з 18. Якщо що, з 18 років. Ось такі обставини. Не знаю, чи до цього прийдуть, чи не прийдуть, але доповідаю вам ці моменти, які є в світі. Ну і якраз по роботі ТЦК, ну, ми докладно з вами говорили, там які обструкції, які там правила і так далі. В Україні можуть з'явитися обмежено придатні для служби у ТЦК, наприклад, військових частинах, навчальних закладах. Крім того, можуть запровадити нові статуси придатності, це можуть. Цілком непридатні. Непридатні з переглядом через 6-12 місяців. Тимчасово непридатні, які потребують лікування, або придатні для служби у частинах забезпечення, або в ТЦК, військових навчальних закладах. От така ситуація, можливо, буде до розгляду. Бо справа в тому, що, ще раз кажу, от віковий контингент наш, і українці, та й в принципі будь-яка людина там в районі там 45-50 до 60, це точно не та людина в здоров'ї, яка виглядає молодшою. Ну, це не я кажу, це світова статистика насправді. Ну і, на жаль, в нас дійсно проблема з ППО, бачите, вже не одне джерело каже про виснаженість української системи ППО, не дарма, що військово-політичне керівництво, ну, реально криком кричить на всіх кутах, нам треба ракети, нам треба ППО, аж відреагували в більду. Да, ну ми по-різному можемо ставитися до пана Рьопки, до їхнього глядача, але коли він каже, що в Україні закінчилися ракети для Patriot, IRIS-T і більшості інших систем ППО, ну ми повинні це говорити. Як я казав кілька тижнів тому, майже ніхто мені не повірив, в Україні закінчилися ракети Patriot і IRIS-T, також виснажені або знищені більшість запасів ППО, це при тому, що в нас на складах сотні систем і тисячі ракет. Каже, в мене немає слів, і ми їх просимо, а вони їх не дають. От в чому заковика. І ситуація з повітряною обороною України може стати критичною до літа. Це Wall Street Journal. Видання також пише, що наносячи удари чи здійснюючи удари по ТЕС, Кремль закладає основу для свого нового наступу. Це робиться для того, щоб виснажити ППО України і відволікти ресурси Києва від лінії фронту. На відміну від минулої зими, зараз росіяни пішли далі і знищують не лише мережу, але й саму генерацію. Насправді це відрізняє від їх ударів якраз наприкінці 22-го року. Тоді вони били, ну намагалися бити і по генерації, але били в основному по лініям передачі електроенергії. Ну от, наприклад, вже згадував перебування президента в Литві. Ну от, наприклад, Литва каже так, що ми не можемо надати Україні Петріот, оскільки в Україні немає таких систем. І пан Наусєда сказав, відповідаючи це на запитання наших засобів масової інформації, Литва отримала одну систему від Нідерландів, яку розгорнули для тренування на тимчасовій основі. Але вона стоїть фізично, але вони тренуються. Далі, ми готові передати все, що ми маємо, і ми постійно це робимо. Відверто кажучи, стає все важче і важче знаходити те, що потрібно передати, тому що в нас завершуються засоби, тому ми зробили внесок до чешської ініціативи з боєприпасами. Повірте, ми робимо все, що в наших силах. Це сказав пан Наусєда. І там же ж був Анджей Дуда, президент Польщі, додав, що Варшава також не має Петріотів. Процес набуття цих систем Польща лише розпочинає. І обидва лідери зазначили, що отримання України нових систем Patriot залежить від політичної волі країн, які володіють цими зенітно-ракетними комплексами. Не дарма я вам одразу сказав реляцію від Рьопки, від Більду, що систем
досхочу насправді і запаси повні цих ракет, які, ну, незрозуміло чому, не дають для України. Да, вчора такий цікавий демарш в Європарламенті відбувся. Ну, по-перше, це вперше. І думаю, що такі моменти нам би слід розкручувати, використовувати. Там багаторічний депутат, колишній прем'єр Бельгії, ну, хто просто не чув, запропонував прибрати затвердження бюджету Європейської Ради з порядку денного, поки країни-члени не зможуть знайти 7 систем Patriot, які вкрай необхідні Україні. Тобто цей пан Верховстат нагадав слова глави європейської дипломатії, що європейські країни мають сотню систем Patriot, коли Україна потребує лише 7, його пропозицію там бурними бурхливими цими оплесками. Рішення називають це безпрецедентною подією. Його підтримали 515 депутатів, і парламент відмовляється виконувати бюджет Ради, поки Європейська Рада не ухвалить рішення про підтримку України додатковими протиракетними патріотами, ну, і призупинив рішення про фінансування Ради ЄС через зрив поставок. Там от так написали в своїх твіттерах деякі депутати Європарламенту, хоча якби це не стосується майбутнього, друзі, спокійно. Я ще раз кажу, да, воно стосується минулого, навіть вон там цей той самий Рікард Йозвяк з Радіо Свободи, вибачте, що розбиваю надії українських ЗМІ, але рішення Європарламенту не затверджувати бюджет Ради ЄС – це за 22-й рік. Ну, якби, це порожні погрози і чистий політичний театр. Журналіст пояснив, що йшлося про просте закриття рахунків, самі гроші вже витрачені. Але закрити рахунки, друзі, ну, щоб теж пан Йозвяк не спрощував, закрити рахунки в західній бухгалтерії, ну, хто там стикається, це ж та проблема, якщо рахунки не закриті, це означає, що є підозри, є колотнеча в плані виділення наступних грошей на певні статті, які не закриті в попередніх звітах. Та, це не те, що там завтра, умовно кажучи, там Шарль Мішель не буде отримувати зарплату, там, чи ще хто, ні. Він вже буде отримувати зарплату, але, можливо, без, наприклад, премій, які не закриті за попередній рахунок. Тобто, говорити про те, що це просто якесь політичне шоу і просто, якби, не про що, не потрібно. Тому що, насправді, це прецедент. І він створений на сьогоднішній день, нехай там заднім числом, але такого ще ніколи не було. І я вважаю, що цьому депутату, колишньому прем'єру Бельгії, респект і уважуха. Це моя окрема точка зору, і можете з нею сперечатися, і там, чи слухати когось. Мені здається, що це теж крок вперед. Уявіть собі, там ще 3 роки тому, що так от, хоча б риторично, депутати були б відстоювані інтересів України. Ні, забудьте. А сьогодні це є. Ну і, друзі, тим, хто дочекався до цього моменту, якраз сенсація до певної міри. Ну, я дуже далекий від того, що це просто Туреччина прийшла і заявила. Я не сумніваюся, що це якось стикалося із приїздом Лаврова до Китаю і вчорашнім великою зустрічю, ну як великою, терміновою зустрічю цього схожого на Путіна і Григорича з Білорусі. Але деякі видання написали, що Туреччина запропонувала Росії і Україні свій проєкт мирного договору, що передбачає заморозку війни. Значить, за інформацією джерел, проєкт договору передбачає, ну, те, що я кажу, лінія 38 паралель. Але замороження війни по існуючій лінії фронту, от там, де є, стоять. Зобов'язання провести в 2040 році референдуми, тобто загальноукраїнські щодо зовнішньополітичного курсу країни, а також референдуми під міжнародним контролем в усіх українських територіях, анексованих на момент заморозки війни Росією. Ну, типу, Росія там щось може порішати за той час. Але гарантії позаблокового статусу України до 2040 року. Мова йде про заблоковість стосовно НАТО. Але обмін полоненими за формулою всіх на всіх. Росія не заперечує проти вступу України до Євросоюзу. Далі, взаємне зобов'язання США і Росії про незастосування за жодних обставин ядерної зброї, також поновлення договору про обмеження стратегічних озброєнь, заборону на втручання у внутрішні справи іншої країни у будь-який спосіб. От така пропозиція на сьогоднішній день є в медійному полі. Вона не передбачає якихось там поступок територіальних з боку Росії. Але, в принципі, ну, от маємо те, що маємо за тих обставин, які є навколо. Я думаю, що там зайвий раз говорити вам не потрібно про це.
Сьогодні, я думаю, що багато будуть коментарів стосовно цієї історії, ну і те, що називається там неспівпадіння думок в російському істеблішменті, бо як тільки з'явилася ця інформація, вискочив Пісков, сказав, Москва вже не згодна на переговори на підставі Стамбульських угод, бо геополітична ситуація зараз сильно відрізняється. А Захарова там Марія вилізла, теж там почала говорити, ми ні, ми нікуди. А потім сидить той, що схожий на Путіна, сидить з, значить, Лукашенко і каже, ну, я погоджуюсь, що, може, треба повернутися до проєкту Стамбульської угоди з Україною. Отак сказав Путін. Тобто, я думаю, що сьогодні якась буде метаморфоза з цими заявами. Чи знайомий президент Зеленський з цим планом? Ну, я думаю, що знайомий, але чи ми погодилися, Україна, на це? Теж зараз важко відповісти. Я вам кажу фактаж, який є в медійному полі. Просто так він не виникає. Ну, ми ж з вами досвідчені люди. Так от, стосовно, в принципі, якби оцієї паузи по реакції чи реагуванню в світі в тому числі, я не кажу, що це єдиний, там, унікальний той план, який буде виконуватись. Але якраз турки сказали, що, знаєте, ну, не просто турки, а в адміністрації Ердогана, до речі, і в офісі президента Зеленського сказали, що ця інформація не відповідає дійсності. Тобто Туреччина, типу, запропонувала фактично заморозити війну, ґрунтуючись на документах перших переговорів в Стамбулі, але ні, ми цього не підтверджуємо, без спекуляцій, без ілюзій. Немає жодних альтернативних мирних планів, які передбачають не програш Росії, це заява від офісу президента Зеленського. А от ще з посиланням на джерела в адміністрації Ердогана кажуть, що, ну, тобто неофіційні, не перші особи, бачите, заявляють, що Туреччина не передавала і не нав'язувала Москві чи Києву якісь проєкти з регулювання щодо України. А щодо цієї зустрічі, яка якось так, ну, випадково, чому це прилетів Лукашенко до Путіна, да? Чи вони програвали якісь сценарії в цьому ключі, але Лукашенко, Білорусі не потрібна санітарна зона з Україною. Ні, ми ж, типу, знову комбайни, трактори, і запропонував Білорусь знову посередником для розмови між Росією і Україною. Такий Мінськ-25. Захід почав проговорювати про там перекидання своїх військових на кордон з Білорусі. Ми чекаємо, але не хотілося би, щоб Захід продовжував свою ескалацію. Друзі, за будь-яких обставин, я не сумніваюся, що найближчим часом ми будемо бачити якраз логіку цієї ходи, або вона розсипеться повністю, або якось буде мати продовження, бо, знову ж таки, Путін, той чи той, що сходив на Путіна, стосовно швейцарської конференції, сказав, що а ми нічого, якщо б нас запросили, то ми б і взяли участь в цій конференції. От такі, я ж кажу, метаморфози на сьогоднішній день, вони присутні. Але думаю, що ми тримаємо руку на пульсі, і до завершення там, якби, цієї ходи, я думаю, що впродовж кількох днів будемо все ми зрозуміємо, особливо в частині того, що називається робота в палаті представників в парламенті Сполучених Штатів Америки. Вона буде, ця робота, насправді, лакмусом. Дякую, друзі, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, не перемикайтеся, бо далі теж багато інформації, дуже важливої, для того, щоб розуміти, як все рухається, що навколо відбувається. Підписуйтесь на мій авторський YouTube-канал, він називається Василь Климчук, так звуть і мене. Спасибі, що ви тут, з вас категорично українська вподобайка. Ну, як з вас, я просив би, бо це, насправді, пальне для алгоритмів YouTube, щоб швидше працювали. Я розумів, що вам плюс-мінус заходить цей формат подачі інформації. Дзвіночок вмикайте, аби не пропустити це сповіщення про момент виходу наступного відео. Там коментарі, звичайно, гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Друзі, щиро дякую моїм патреонам, щиро дякую спонсорам каналу. Дякую, друзі, за ваше плече, за вашу підтримку, за кавусю. Пхаємо далі. В описі до цього відео є всі необхідні посилання. Якщо маєте можливість і бажання, роди, буду бачити і відчувати вашу підтримку. Але на загал ми не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, пхаємо, як можемо, як знаємо, як вміємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, Збройними силами України пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Традиційно далі буде, ви не перемикайтеся. Хай щастить! До побачення, не хворійте мені, то кому я буду все це розказувати. Слава Україні!